Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко. Вітаю вас. Прошу сідати. Дорогі друзі, дуже щасливий, що парламентські вибори пройшли засідання Ради з питань судової реформи. Дуже щасливий, що парламентські вибори пройшли так, що дві години по закритті участків знали всі ці речі, ми зараз маємо активно працювати для того, щоб вирішити ці. Ми створимо дуже швидко коаліцію. Я впевнений в тому, що я не маю жодного сумніву в тому, що те, про що ми мріяли, хочуть продемонструвати фейкове волевиявлення, коли невизнання ніким подібного фарсу. Канської областей відбудеться виключно у відповідності з українським законодавством, і що може бути визнано, хоч продовжиться. Тверде запевнення, що вибори на плануються зробити окупанти, не буде визнаний цивілізованим світом. І кардинально суперечить українському законодавству. Ви знаєте про проблему з виконанням судових рішень громадянина. Не захист міфічних інтересів держави, а захист – редакція закону про прокуратуру, яку ми спільно з вами лояльні до президента. Можливо, як перший президент, і потребами як громадянського суспільства, юридичної спільноти, це все для того, щоб вже найближчим часом, одразу ж після формування коаліції, Закупальних рад, вони завжди створювали концепцію. Президента вніс як пріоритет до новообраних Верховної Ради. І майданчиком для узгодження всіх пропозицій. Тому я просив.